землю ніхто не виробляє, її Господь дав українцям. Вот мы остались хранителями, которую нам землю передали наши отцы и деды. А ну-ка скажите мне, пожалуйста, кто из присутствующих захочет продать свою мать? А земля – это моя мать. Питання землі – це питання виживання української нації. Закон был принят не о продаже земли, а сегодня были похороны украинского государства и будущего наших с вами детей. Немає землі, немає українців. Зеленая чума уничтожает нашу страну и уничтожает будущее наших детей. А ми будемо з вами рабами і найманцями на своїй рідній землі. Построїть уже розвлекательні комплекси, туди можна сміло заказувати, легалізувати наркотики і казино. І ми побачимо Коліївщину, ми побачимо Дубровщину. Це означає, по суті, втратити суверенітет, незалежність і територію України. Я пішов, став на полі, от просто двома ногами на полі. І потім почувствував якусь безконечну грусть. Мы, народ України, йдемо в газові камери під улюлюканье і під веселую музику.